Микола Верзень так хотів слово. Наразі у нас такі філософські думки, а далі підемо на оперативку, подивимося, яка ситуація на фронтах. Я, до речі, погоджуюсь з Тарасом в друга частина його спічу, коли він такий трошки песимізму додав. І я якраз на цій позиції стою. Ну, якщо вже запитання було, то я би сказав, що це взагалі не війна, а початок кінця національно-визвольних змагань. Тому що, за моєю версією, я не один акт, тут багато людей. Все це в 17 сторіччі почалось. Хтось скаже 648, хтось скаже 656, хтось скаже, коли Росія собі якби Томос здобула. Знов таки повторю, якби. Хоча Томосу досі нема. І це все десь 17 сторіччя, окей, і може спочатку керування Петром Першим, коли вони стали імперією. Себе, не себе назвали імперією. І от з того часу воно все точиться і по-різному, і в гострі фази, менш гострі фази. І зараз воно дійшло до такої екзистенційної фази. Коли або ми, або вони. І це, я завжди це казав, знаєте, ти не можеш домовитися з тигром. Ну, він буде їсти тебе за всіх умов. І Росія це така, вона такий звір. Він з ним не може там, на тобі, давай я з тобою якось домовлюсь. Поки є Україна, Росія не буде спокійно сидіти. Варіантів просто не існує. Я не бачу стратегічну перемогу України. Я бачу стратегічну непоразку України. Я не думаю, що Україні в цій геостратегічній ситуації, яка зараз існує, дадуть аж так перемогти. От не дадуть. Дадуть можливість здати по носу Кремлю сильно. Ну, щоб юшка потекла. Але остаточно, щоб водрузити флаг над Кремлем, я не переконаний. А я навіть не переконаний, що Крим вдасться захопити. Я так сказав би, що якщо українська зброя зайде в Крим і дійде до Ялти, ніхто ж сильно не буде протирічити. Може, трошечки зброї більше не дадуть, може, трошечки снарядів, але в голос ніхто не скаже: стій. Все буде, ви наступаєте вперед, нема питань. Але допомога буде зменшена, там чогось буде зменшено. Я не думаю, що... Але от санкції, будуть рятувати обличчя санкції. Путіна? Ні. Я думаю, що просто у них стратегічна мета наступна. Українська зброя плюс західні санкції, українська зброя тепер в 22-му році, а російські санкції, антиросійські санкції 23-му, 24-му, вони доконають Росію. Я сьогодні просто готувався до програми. Зараз, на цей момент, співвідношення економік країн, які проти Росії і Росії, становить 1 до 35. Ну, щоб було зрозуміло, у кого є сила, у кого нема сил. 1 до 35. Тобто варіантів перемоги Росії не існує. Але Захід захоче собі повісити орден, що це ми добили. Це ми зробили. Ну, українці славетно себе проявили. Звитяжно, прекрасно, всім по Нобелівській премії, але ми тут не стояли позаду, ми максимум поруч, а то і на пів крока попереду, і от ми тут теж доклалися. І от я думаю, що оце буде. А те, що вона закінчиться не завтра, не післязавтра, я просто зараз дивлюсь на фронт, я розумію, що та є зброя, але нема тої зброї, що може дати можливість беззастережного наступу. Не наступу на 3, 4, 5, 15 кілометрів, а такий прорив, оточення і все. Руський Ванюшка, здавайся, як в класичних радянських фільмів про Другу світову війну.